Бам! Все, оце було, щось з чимось. Ви знаєте, якщо мінометники повинні вступити у ближній бій з ворожою піхотою, то щось де не так. Ми як поштарі, як би сказати, нам потрібно цю посилку доправити до адресата. Да, адресата. А від кого? Від всіх? Від всіх, так. Дуже важливо це розуміти, коли йдеш в артилерію, що в тебе впаде слух 100% і так далі, спина буде боліти. Але ж тобі потрібно виконувати бойову задачу, тому треба з цим миритися, це терпіти. Біля парахов курити не можна. Біля гармати. Ми прикриваємо самі себе. Ну, а гармати в такій схемі тільки Боженька захистить і все. Вибачаюсь. Розійшовся. Що ви кажете? На мінусі. Ну, напевне, людині потрібно, ну, якщо по-простому, він, ну, має рахувати до 100. А іншому ми вже навчимо. Так, да, як мінімум до 100. Напевне, щоб стати артилеристом, треба знати арифметику банально. Артилерійський приціл має 60 ділень великих. В кожному діленні 100 маленьких одиниць. Тому, ну, приціл може бути там 35-64. І коли дають коригування, там плюс 20, кутомір, плюс 20 по кутоміру чи плюс 23, людині просто потрібно вміти швидко рахувати. І бути, напевно, фізично сильним, бо ви ж самі розумієте, це артилерія, то міни важать по 16 кілограм, міномет важить 275 кілограм. Тобто ми можемо виконувати свою роботу командою. У людини має бути ще здатність працювати у команді, бути частиною цього механізму заточеного. Ви знаєте, розрахунок — це навіть не команда, а це така міні-сім'я. Це сім'я, якою ти довіряєш, в яку ти повинен бути впевнений. Коли ви проводите просто от весь час разом, ти розумієш, що хто чим дихає, хто як думає. Тобто ви звикаєте до друг друга, а також, так скажемо, притираємося характерами, щоб ми розуміли, хто в якій ситуації як себе буде поводити. Ну, дивіться, в розрахунку міномета зазвичай 5 людей. Тобто це командир розрахунку. Командир розрахунку — це от в нашій мінометній батареї це ще й обчислювач і бусоліст, топогеодезіст. Тобто йому потрібно вміти робити все. І як я прийшов в мінометний розрахунок, я спочатку був найлегша ланка — це заряджаючий. Заряджаючий відповідає тільки за закидання міни в канал ствола. Тут теж потрібне вміння, тобто треба, щоб міномет, да, щоб міномет не зрушився з місця, бо буде 30-40 метрів різниця, тобто потрібно буде ще й боєприпас тратити на враження цілі. Наступна ланка — це споряджаючий. Ну, на мою думку, це найважніша людина у розрахунку, тому що він відповідає за БК, за готовність БК до роботи та спорядження БК. Наступна ланка — це пара із двох навідників. Перший навідник він відповідає за наведення міномета, другий навідник відповідає за рівні, які є на мінометному прицілі. Ось так, ось така будова розрахунку. Ну, так само на гарматах 4-6, в залежності від гармати, наприклад, на 2С1 там екіпаж 5 осіб, це механік-водій, це людина, яка відповідає за повністю робочий стан машини, також командир, який серо організовує навідник і заряджаючий зсередини, заряджаючий з ґрунту. І також, ну, це дуже важливі всі професії, і ми навіть тренуємося, щоб наразі чого один одного міг взаємозаміняти, адже, ну, на війні може все що угодно
трапитись, а задачу треба виконувати. Взагалі все набагато простіше. Механік-водій, він повинен розуміти, на чому він їздить і що складається той же самий двигун, трансмісія і так далі. Щоб він не перший раз побачив машину і такий, ого, я не знаю, що тут де. Тобто командирі потрібно таке качество, як от, що б він робив в стресових ситуаціях. Тобто ти почав працювати з гармати, і по вам починає працювати контрбатарея. Як він до цього відноситься, тому що від командира дуже багато чого зависить. Тобто виїжджати, не виїжджати, далі працювати, скільки у вас на це все годин. От такого плану. У навідника в Саушці повинна на максимум працювати моторика рук, тому що там дуже багато чого потрібно крутити по прицелу, і він повинен вже розуміти, куди у нього що, яка, куди рука тягнеться і що йому потрібно крутити. Заряджаючий також відповідає за снаряди, заряди. Він повинен розуміти от, третій, четвертий заряд, тобто, щоб він тут також не плутався і вважається заряджаючим, має бути сильний. І п'ятий заряджаючий — це така, скажімо так, професія в розрахунку Саушки. Це допомога з ґрунту. Якщо у нас БК там, з ґрунту десь в окопі якому-то або в бліндажі, то він допомагає приносити ці заряди в Саушку і допомагати заряджати сам БК Саушці. Так, звісно. Дуже, це одне із азів. Тому що та ж топографія, де яка сторона світу, як навіть по компасу виставити гармату, або математика, у командира йому постійно приходять координати цілі, і там, наприклад, там більше, менше, кудись. І він має це все просто швидко рахувати і передавати команди навіднику, щоб навідник якомога швидше наводився вже на іншу коректуру і готовий працювати. Цей блок знань називається артилерійський мінімум. Арт-мінімум. Тобто неважливо, ти мінометник, чи то ти один з екіпажу Саушки, чи то ти на прицепній гарматі, ти повинен розуміти топографію. Тобто ти повинен на місцевості орієнтуватися, тобто майже знаходити північ по годиннику, наприклад. Це так. І знаєте, більш важливіший блок — це вважається, звісно, робота з гарматою. Але базові знання повинні бути усіх. Це базові військові, я вважаю. В нас проводяться, звісно, лекції і дуже кваліфіковані, так сказати, лектори, наставники. Тому особистий склад повністю, неважливо, яка в нього роль на гарматі. Він займається цим артилерійським мінімумом, ці знання перевіряються. Казав друг закон про взаємозамінність. І в нас для того, щоб люди були взаємозамінні, треба їм ці знання усім дати. Ви розумієте? От тому знання з математики чи то з топографії, вони важливі. Кожен в розрахунку у нас знає, як поставити, зорієнтувати бусоль, як зорієнтувати гармату, як працювати з кропивою. Тобто, щоб кожен був так, взаємозаміняємий. В мінометі є калібри 60 мм, 82 мм, 120 мм, але переважно ми використовуємо 120 калібр. Бо пройнівний стиль, він, напевне, найефективніший. Є ще і 240-мм міномети, але вони є у росіян. Знаєте, на жаль, у нас такого немає, але... Ми переважно з 122-м працюємо, тому що що дали, з тим ми працюємо, адже спочатку взагалі не було з чим. Да. Звісно. Але це ж насамперед жартівливі імена. Наприклад, оцей міномет називається, як там бобер? Маринка чи як? Марічка. Так буває, звісно. Звісно, є ряд причин, чому вони можуть не вибухнути. Чи то підривники погані, чи то ґрунт вологий. Чи то снаряд лежав на складі років 30-40, і там вже творилося, він намок декілька разів, пересох, ще щось, з порохами щось не так. Це дуже багато працює або то. Треба мати розуміння, що ці пороха, які ми накручуємо, чи то взривки, чи то снаряди, їм по 30, 40, 50 років. Тобто вони
у два рази старші за мене. Ну, вони можуть і не спрацювати. Буває. Це нас називається абортом. Так, це дуже, ну, така весела ситуація, коли ти не знаєш, ти закидуєш міну, закриваєш вуха вже і чекаєш, ну, поки вистрілить, а міна не виходить. Пішов міномет трошечки потолкав, не хоче виходить. Ну, тоді що? Ділається аборт, достається міна зі ствола. Тобто, в цьому процесі приймають участь всі, весь расчет, так сказати. Тобто ось міномет стоїть, треба його, він важить 275 кілограмів з плитою, але треба від'єднати ствол, закинути ствол на плечі, покачати його, а командир гармати ловить міну. Так, це буває часто. От коли я, наприклад, був старшим офіцером батареї, мене на цю посаду поставили, я і коригував, і управляв вогнем. І ото були ситуації, коли в мене стоїть три міномета, перше даю команду стріляти, аборт, я такий. Даю ще одну команду стріляти, аборт, я не розумію, там, даю команду на другу гармату, аборт, і я такий, блін, що робити? Треба було швидко шукати вишибні і все, але ж вся справа в тому, що партії вишибних, розумієте, різні, і вони змішуються, і гармата не стріляє, оце розрахунки вже не можуть, рвуть спини, ото качають той міномет. Ми жартівливо називаємо, коли от витягуємо міну там у командира, що там, хлопчик, дівчинка? Хлопчик чи дівчинка, ну, так. Та, якщо бойок не спрацював і там нема отвору, то це хлопчик, а якщо спрацював і є отвір, то це дівчинка. Така от ситуація. Ну, у нас такого не було. Не було. Ну, але якщо застряне, то також видавлюємо, виштовхуємо снаряд. Так, да, у нас ми беремо банник, як нам розказували, це треба потрібно брати банник. І отак от його виштовхуєш обратно в башту і все. І ловить там хтось. Ні. Не доводилось. По нам роботали з танка, роботали. Ну, тобто ми стояли недалеко від нашої піхоти, накидували з 82-ки. По нам танки працювали. Ну, в нас якраз тоді така погода була, що, ну, дожі були, і от снаряди танка от якраз такі також лягали рядом, і вони не дотинували. І, ну, приходилось, ну, з піхотою ми в контакт, ближній бій не вступали. Тобто, знаєте, якщо мінометники повинні вступити у ближній бій з ворожою піхотою, то щось де не так. Ви знаєте, у розумних книжках є ціла інструкція, як приймати бій, точніше, розрахунком. Треба ставити міномет на полупряму наводку. Ну, це от якщо в ближній бій, то це, скоріш, мінометний розрахунок вже помре. Це залежить від командування. Через те, що гармата 87-го року, то перший саме постріл не те, щоб страшно, але дискомфортно, тому що ти не знаєш, що це буде, як це буде. А потім вже дуже весело. Також була ситуація, що ми от приїжджаємо, ми стріляли якби з гармати, але не на повних парахах. Тобто ми приїжджаємо на позицію, і нам кажуть, ну доставайте мотузку, зараз будемо стріляти з мотузки. І ми такі, яка мотузка? Кажуть, ну мотузки немає, а працювати потрібно. Ну ми такі подивилися на друг друга в розрахунку, такі, ну що, давай. Все, зарядили в гармату, все, у нас вже все готово. Я дивлюся на закон, я був командиром гармати, він був наводчиком. І я кажу, да? Він такий, да. І давай, бам! Все, оце було, це було щось з чимось. Що? Ну, праве вухо так. Що ви кажете? Не сильно, але ну, відчувається, праве вухо постійно, ну, бо воно ближче до... самого взриву. Проблеми зі слухом вони присутні. У всіх артилеристів. Тобто, як кажуть, що ну, постріл з гармати чи то з міномета, незалежно від того, є в тебе системи захисту, так, вух, то він так мікроконтузія виходить. І дуже важливо це розуміти, коли йдеш в артилерію, що в тебе впаде слух 100% і так далі, спина буде боліти. Але ж тобі потрібно виконувати бойову задачу, тому треба з цим миритися, це терпіти. Часто задають таке питання. Звичайно, з
спочатку, як приходили, там було ж цікаво, пишеш. А далі вже на них часу нема, не хочеться витрачати, просто закидуєш. Ви знаєте, це від темпа праці залежить. То буває, що ти по 30 мін просто кидаєш, а ти не встигаєш їх підписати. Але ти посилання кричиш при пострілі, все нормально. Це не до цього. Ми як поштарі, як би сказати, нам потрібно цю посилку доправити до... Адресата. До адресата. А від кого? Від всіх? Від всіх, так. Бігти не... Ну, як падати ви... кудись в ямку зразу. Бач. Шукати пониження в ґрунті або в рельєфу і зразу падати. Ти відмінений втечеш, а також і від артилерійського снаряду, я думаю. Знаєте, є радіус точного враження, він, ну, залежно від типу системи, котра працює, він може бути 20, 30, 40 метрів, де уламки чи осколки, вони йдуть прямо над землею. Тобто навіть положення максимально знизити силует може не допомогти, тому потрібно зразу лягти і кудись укотитися. Нож. Хоча, ну, насправді, ти свою міну не почуєш. Так, якщо... да, свою міну, ви знаєте, коли по тебе, по тобі працює, то звук вихіду, і ти чуєш свист, і десь в деякий момент свист просто припиняється, і ти розумієш, оце, напевне, твоя. Ну, і відкриваємо рот. Так, відкриваємо рот, щоб не контузило, так. Недоліки — це, мабуть, те, що ми ближче всіх стоїмо. Це... Ну, а перевага, що ми мобільніші, ніж велика така гаубиця. У нас є можливість робити нальот. Виїхати, відпрацювати швиденько по цілі, зібратися і накивати п'ятами, так сказати. Так, ще я вважаю, що основна перевага в тому, що міномет може закидувати за горби усякі, тобто закидувати прямо в бліндажі, що для ствольної артилерії може бути важко. Міномет з більшої вірогідності вразить піхоту у укріпленнях. Тобто, а недоліки, ну, недоліків, звісно, багато. Недоліки, що ти з цією 275-кілограмовою дурою стоїш в 2 кілометрах від ворога, і вони тебе можуть вразити з, ну, з доступних їм систем, там АГС, СПГ і так далі. Ще й вогами закидай. Але, звісно, є бажання слухати музику. Ми ж все ж таки люди. Кожен із нас полюбляв музику. Напевно, той любить класику, той реп. Я не знаю. Ну, мені теж подобається класика. Я обожнюю слухати і медитувати. Після початку війни вже більш віддаєш перевагу нашим музикантам. Слухаєш нашу українську музику. Дуже сучасну. Гарно виходить у них. Біля парахов курити не можна. Ну, так, біля гармати взагалі палити не можна. Ну, і це техніка безпеки, це не був забобони, це техніка безпеки. У нас ці забобони пов'язані з технікою безпеки. Ну, то... Або ж з чистотою гармати, щоб вона була чиста і все добре працювало. Так, ти можеш бути у бруді весь, але гармата повинна бути чиста. То це... Як і БК. Як і БК, так. Буває таке, що навіть, ну, плита на мінометі, вона закапується грязно, ти, який би ти не був грязний, ти достаєш, протираєш, щоб воно, ну, краще працював механізм. У кожного розрахунку просто своя гармата. Тобто він за неї відповідає, тобто цей розрахунок. І інколи це дуже приємно, коли в тебе все чисто, все прям от вилазено, а у деяких там замурзано, ще щось. Ну, тобто це твоя зброя, ти без неї працювати. Сміття в гарматі валяється, кохмачки. Боженька. Ну, так, да, напевно, вищі сили. Ви знаєте, напевно, вони такі існують, бо ми сидимо зараз тут перед вами. А це, як нам пояснював один з американських інструкторів, на жаль, в нас не так, що якщо артилерію криють, там не прилетить самоліт, літак, не прилетить гелікоптер, і ти такий можеш тільки уїжджати, ну і все. А так є тільки пташки, які бачать, що щось відбувається. Але важливо розуміти, що артилерія прикриває сама себе. Тобто
по ієрархії калібрів. Якщо працюють 82-ки і по ним починають працювати, можуть захистити їх і 120-ті міномети. Якщо по 120-кам починають, то вже гармати захищають. Тобто ми прикриваємо самі себе. Ну, а гармати в такій схемі тільки Боженька захистить. Ну і в залежності, хто з якої відстані працює, і якщо в тебе більший калібр, і більш, звісно, в тебе і більша відстань, з якої ти працюєш. І якщо по передньому краю хтось довбить, то просто старший брат виїжджає і все. І він прикриває. Так. Ну, артилерія сама себе прикриває, це потрібно розуміти. Так, від калібру залежності. Якщо це якась міна, то ну так. 82-го, ну, отак все добре буде. Хату не вражає, але знаєте, наприклад, є підривники, в яких є режим на затримку. Тобто міна пробиває дах, чи то стіну, чи то ще щось куди влучає, і, звісно, на фугасі взривається. Тобто може і не врятувати. Це потрібно розуміти. Тобто, ну, треба, я ж казав, що треба максимально знизити силует. Це найкращий захист і все. Люди також. Це є оптична розвідка. Тобто, коли, наприклад, на передку, на нулі, там на першій лінії, от видно техніку противника, також є бусалісти, які можуть скоригувати вогонь. Тобто вони можуть дати кути. Це дуже, дуже важливо для артилерії. І все це передається на саму артилерію. Артилерія вже починає працювати по противнику. Тобто, да, таке є. Ну так, звісно, я виконував таку функцію, тобто зі спостережного пункту передають дирекційний кут на ціль, яку потрібно вразити. Треба два спостережних пункти, щоб ти отримав координати цієї цілі. І наша оптична розвідка ці координати вираховує, тобто це складна праця, ця праця потребує спеціальної підготовки, тобто, ну, більш... Математики. Да, математики в першу чергу. Так, звісно, є і програма Кропива, яка дуже допомагає, тобто без неї було б складно. Так, можна. І так само і міномет можна від граду по звуку, і як він улетить, відлічити. Але, як мені здається, нас з адвокатом цього навчила піхота. Ми були в піхоті, і ми добре відчували по собі всі різні приходи. І міна вона свистить, град він шелестить, і він по-іншому летить. Скажімо так, в піхоті закону ми пройшли через всі види снарядів, які по нас могли б вилетіти. Ми тоді, перша ротація, ми вийшли, тут починаються міни, починається стволка, починаються гради, і ти такий, вау, оце да, оце перша ротація, це класно, весело там. Але свою ти не почуєш, ну, ніколи. Своя, да. Як прилетить, ти її не почуєш. Тобто, коли близько, знаєте, ви чуєте політ снаряда, і свист коли такий. Він твій, ну, чи вдарить рядом, просто звук зникає. Якщо міна летить під іншим дирекційним кутом, ти її чуєш, як вона свистить і де вона впаде. Якщо вона летить до тебе, ти навіть не почуєш її так, ну, півтори секунди максимум ти вже чуєш, як вона долітає, все. Ну і також вітер на це теж впливає. Через те, що якщо це проти вітру, то звук і виходу, і звук самого польоту, він зразу віддаляється, ходить в іншу сторону. І ти просто... Також були такі ситуації, коли підкручували щось мінометники ворожі на цих свистках, і взагалі звуку не було, а постріл, а вибух був. І ти просто так от бах, постріл і все. Тобто ворог навчається, ворог адаптується. Ви ж розумієте, що це... Але, ну, все одно ми переможемо. Тобі треба розуміти, що коли ти працюєш і чуєш виходи градів чи виходи ворожих мінометів, тобі краще бути уважнішим, щоб встигнути, ну, впасти на нас. В кількості БК разом. Та й в артилерійській міці, да, також. Тобто, кількість стволів, калібри. Так. Знаєте, це оця війна, це для мене така. Видали автомат, бо тобі починає працювати крупнокаліберний пулемет, кулемет. Тобі видали кулемет, бо тобі починає працювати міномет 82-й. Видали міномет 82-й, 120-ка з'являється, потім стволка, потім ще й авіація. Так шліфує, ти такий, блін. Ну, це все кількість, я вважаю, кількість.
на деяких напрямках нас можуть і виігрувати, і качеством. Ну а так, мені як здається, що це кількість, дуже багато чого. Да, ворог дуже швидко адаптується, тобто треба його переважати вміннями. Так. І це все залежить від задачі. Задача захищатись чи задача атакувати. Якщо задача захищатись, то у нас трохи стачає своєї міці. А якщо наступати, то це потрібна контрбатарея, це потрібно працювати по ним, і це набагато більше потрібно екіпажів, набагато більше машин, набагато більше БК, щоб було як працювати. Тому набор до сих пор є. Да. Свіжі сили нам завжди потрібні. Приходьте до нас в Азов. Будемо всіх раді бачити. Нам потрібна ваша допомога. Мобільні додатки? Мобільні додатки, ви знаєте, в нас є система Кропива, звісно, допомагають. Ну, ще деякі там є, але з топографією більш таке. Ну, але Кропива — це основна. Знаєте, приїхати, якщо забув там або немає в тебе компасу, то по компасу виставити міномет. Або гармату. Поки там командир ставить бусоль в основному напрямку, і тобі каже дирекційний кут, ти собі дістав. Максимум на телефоні є компас, ти вже собі його чик-чик настроїв, перевів, що тобі потрібно, і виставляєш. Звісно, це, знаєте, дуже гарно. Тобто технології, розвиток технологій, і воно дуже пришвидшує нашу роботу в цілому. Тобто ми замість того, щоб рахувати по таблицям Кравченко, все просто вводимо координати цілі і свою позицію відбуваємо, тобто отримуємо кутомір, приціл. Це пришвидшує роботу, але ж треба бути підготовленим, щоб вміти робити її складним шляхом. Є ще така у нас програма, синенький називається. От вона нам дуже допомагає. Щоб не передавати координати по рації, ми користуємося цією програмою, і нас в ефірі взагалі немає. Ну, а так, всім потрібно розуміти те, що якщо ця програма не буде працювати, а ти вмієш працювати тільки по цій програмі, то у тебе нічого не вийде. Тому ми всі вчимо арт-мінімум і... З лінійкою, з картою, як діди воювали. Там є цілий прилад для вирахування, куди ти стріляєш, так. І хоч відбавляй. Кожен день щось нове цікаве. Ну, у мене була одна така цікава історія. Це ми виїхали працювати. Працюємо, і тут у мене заряджаючий бере палку досилання, ставить на каретку для заряджання. Ми починаємо працювати. Тут вистріл. Ця досилач підіймається, б'є йому в глаз, той з таким фінгалом, оце на голові такий. Я кажу, нормально. Працюємо далі. Все, він вже відклав оцей досилач. Ми вже без досилача запрацювали, все нормально було. Тобто, знаєте, історій безліч. Тобто, ти на війну, як прийшов на війну, то цих історій стільки то дали взвод цивільних спеціалістів, ти такий, хтось ішов кудись, хтось викопав окопчик собі і вихід з окопу, брустер, в сторону, в нашу. Я такий кажу, то нащо? Він каже, кругова оборона, каже, я такий, то ти що робиш? У нас була така ситуація, що також приїхали репортери знімати репортаж, і ми ж такі в них спрашуємо, коли ж вийде репортаж? Вони такі, у вас як з цієї позиції знімуть, то ми його обов'язково викладемо. Ну і наступного дня ми приїхали туди ж на позицію, і нам її, так сказати, накрили. Так. Ми пишемо репортерам, все, можете влажити, позиції вже немає. Ну, тому що зараз не всюди є стрілкотня і ближні бої, зараз більш воює артилерія. Тобто великим калібром виходить одна гармата проти іншої і б'ються великим калібром. Хто швидше, хто хитріше, тому що в артилерії потрібно дуже багато думати. Взагалі на війні ти повинен розуміти, що тобі треба обманити противника, щоб він зголоснув твою наживку і за це його покарати. І більш артилерійська зараз війна. Ну, ви ж розумієте, що ми цінимо кожного нашого піхотинця, що ми... Тому без артилерії продавити якісь фланги
це дуже нереально. Так, і щоб піти десь у контрнаступ, там, спочатку потрібно наутюжити конкретно ділянку, по якій ти намагатимешся пройти. І тоді вже, щоб наша піхота заходила. Тому що, я говорю, в нас всі кадри цінні. Ну, є одне правило в артилерії. Розсіювання снарядів явище неминуче. Ще кажуть, ми кинемо міну, а куди вона полетить, то і самоболічне діло. І ще треба розуміти, є така як артилерійська вдача. Якщо в тебе, від тебе вона відвернулася, ти стріляєш, воно летить куди хочеш. На війні взагалі вдача — це все. Так, повезе, не повезе. Та давайте ще. Так, можемо зараз покурити, давайте покурити нам.